А я ото. А, і ззаді ще руда заспавнилась. Пак там добуде, а тут дві. Камінь. А, там ще одна заспавнилась, капець. Блядь. О, ой-ой-ой. Та почти 40 камня і почти 30 металла. Нормально. Ну, о, молодець. Это Діморган. О, а як я сів. О, єс. О, я же Нікіті. Петет, потеряв тебе. Ага. Ззаді там ще чекнуло. Де? Ого. Ладно. Ой, це я Enter нажав, щоб ти політик ще політик тут знайшовся. Насколько? О, так що тут в мене 46 камня, 26 металу. Що? Блядь. Короче, ти проїдь там чуть-чуть сам посмотри. А я